Сьогодні вночі в парку Кіото в Києві під час бійки чоловік підірвав гранату. Вибухом поранено його самого та ще одного учасника конфлікту. Обох доставили до лікарні. Правоохоронці знайшли на місці події фрагменти гранати F1. Зловмисника затримали. Ним виявився 34-річний житель Чернігівської області. Йому інкримінують замах на навмисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Чоловікові загрожує від 7 до 15 років в'язниці. Нині у поліції з'ясовують обставини вибуху та встановлюють інших учасників інциденту. Встановлено, що вказана особа не приймала участь у антитерористичній операції та не перебуває в лавах Збройних сил України та Національної гвардії України. Внаслідок вибуху двоє постраждалих, в тому числі, який кидав гранату. Він в теперішній час поліцією затриманий, порядку статті 208 КПК України, та надається йому медична допомога. Іншому також надається медична допомога, і життю і здоров'ю нічого не загрожує.